Любов, що водить сонце і зорні стелі. Словом любов в українській і багатьох інших сучасних мовах позначають зовсім різні поняття. Ось мати пестить малюка, вона любить його, юнак і дівчина злилися в поцілунку – це любов, українською це почуття називають ще словом кохання. Двоє друзів зустрілися після розлуки. Вони щиро радіють, бо теж люблять одне одного. А ще можна любити своє місто. Проте всі ці почуття не можуть рухати Сонце і зорі, про яку ж любов ідеться в рядку з божественної комедії, узятому за назву цього підрозділу. Такого почуття незнаного в давнину навчив людей Ісус на початку Нової ери. Це любов Бога до людства, заради якого він не пошкодував власного сина. Бог бо так полюбив світ, що сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а жив життям вічним. Саме така любов грецької агапи спроможна водити сонце і зорні стелі. Ісус дав людству, заповідь любові. Однак доба середньовіччя змусила забути його слово. Прості європейці темних століть не читали Біблії і черпали свої знання про світ з давніх героїчних пісень, що їх передавали від покоління до покоління. Так у Франції ХІХ століття завдяки вуличним співакам, трубадурам або труверам неабиякої популярності зажив сюжет однією з легенд про короля Артура. Це історія кохання лицаря ланчелота до дружини Артура Геньєври. На цю тему існував також анонімний прозовий переказ кількома романськими мовами. Важливе місце в сюжеті посідає постать придворного інтригана Галеота, який відіграє роль звідника в любовних справах героїв. Тема, що виникла наприкінці ХХ століття у Франції, отримала несподіване продовження наприкінці XVIII століття в Італії. Франческа, юна дочка правителя Равенни, була приречена на звичайний для середньовіччя династичний шлюб з потворним і злим Джанчотто, правителем Ріміні. Але закохалася в його молодшого брата красеня Паула Малатесто. Розлючений Джанчото ревнощів убив дружину та її коханого. Сучасники вважали, що трагедія сталася через те, що молодь не читалася любовних романів, а от Данте, ровесника Паула і Франчески, на момент їхньої загибелі поетові було близько 20. Ця сумна подія змусила глибоко замислитися. У 30 років Данте зробив блискучу політичну кар'єру, однак поступово зневірився в меті шляху земного. Чого варті знахідки на цьому шляху, якщо йти людину, спонукають гординя, хтивість та інші гріхи, а у фіналі чекає пекло, якщо вже йти за знанням? То саме туди і Данте описав свої уявні мандри по той бічним світом. Сила його оповіді та влада міфу над душами сучасників були надзвичайними. Побожні італійки, зустрівши митця на вулиці, захалися від нього, бо вірили, що обличчя цього чоловіка засмагло від пекельного жару. Пекло у божественній комедії це слово пишеться з великої літери. У Данте має форму воронки, вершина якої розміщена в центрі землі. Воно поділяється на 9 кіл, причому дев'яте розташоване найглибше. Пекельні муки посилаються від першого до дев'ятого кола залежно від тяжкості у розумінні Данте скоєного гріха. Пекло відокремлює від землі річка Ахерон, а античного перевізника Харона Данте перетворив на Демона. У першому колі, що має назву Лімп. Перебувають праведники, які жили до Христа, тобто античні герої, поети, філософи. Однак Хитромудрий Одисей за свій підступний план узяття Трої потрапив у восьме коло. У другому колі Данте розмістив душі хтивих людей, у третьому ненажер, у четвертому скнар і марнотратів, у п'ятому гнівливих. Шосте коло відокремлене від попередніх. Вогненим кам'яним муром міста Діти. у в цьому колі перебувають ті, хто спотворював Слово Боже, у сьомому насильники над єцтвом, тирани, убивці, самогубці, гвалтівники та інші. Восьме коло складається з десяти ровів, щілин, там мучаться спокусники, підлабузники, торговці церковними посадами, віщуни, ліцеміри, злодії, хабарники, лукаві радники, винуватці розбрату. Останнє коле пекло для зрадників. Мета уявного сходження до пекла поспілкуватися з душами тих, хто вже подолав свій земний шлях, і ось поет у другому колі. І зрозумів я муку там терпіли ті, що, піддавшись на хотіння плоті, спокусі, грішні розум підкорили, немов шпаки, що крізь осінні сльоти на крилах линуть хмарою густою, так вчали душі злі в круговороті. Звідтіль звідсіль з усюди темнотою, і жодна їх надія не втішала, хоч напередих від тортури тої. З поміж тих, хто страждає в другому колі пекла, погляд Данте, вихоплює героїв античної міфології, ось прекрасна Єлена та Паріс, через фізичне кохання яких грецько ерос почалася Троянська війна і загинула Троя. Ось Ахіл, який через пристрасть. До Брісеїди відмовився виконувати обов'язок воїна і спричинив події, що зрештою привзвели до його загибелі. Описуючи це та інше, пекельні кола Данте вдається до прийому, який сьогодні назвали б кінематографічним. Він поступово укрупнює плани зображення подій. Спочатку ми бачимо, як натовп душ мчить в круговороті. Загальний план. Далі наближаємося так, що можемо роздивитися окремі обличчя, середній план. Це, здебільшого, античні чи біблійні герої. Зрештою, Данте, а разом з ним його співвітчизники несподівно вирізняють у натовпі вже по іншому знайомі обличчя і починають уважно до них придивлятися крупний план. Це земляки, може, і родичі, близькі, знайомі, які нещодавно пішли з життя, їхні долі досі хвилюють поета. Так у другому колі пекла серед міфо міфологічних героїв Данте зустрічає Паула й Франческо, Ім, як і міфологічним героям, уткнув віку любові, пломінь. Нерозважний, однак поет високого середньовіччя має до них окрему розмову. Він хоче знати причину кохання своїх сучасників. Нехай бажаннями і почуттями античних героїв керували язичницькі боги, але хіба шляхетні християнські серця так само підвладні хотінню плоті, яка принада, яке чаклонство занапастило їх. І ось Франческа починає свою розповідь, з якої випливає, що витончені почуття не тільки не перешкождали, а навпаки, сприяли її неправедному коханню, ба більше виявляється, що для Франчески любов є категоричною необхідністю, хоча, здавалося б, що можна любити в людині у тілі, яке затліє в землі. Любов, шляхетне серце враз займає, тож і його краса заполонила, що згублена в землі вже дотліває. Любов любити, люблені звеліла, І покохала щиро, так його я, що, бачиш, нас ніщо не розлучило. Проте Данте. Така відповідь не задовольняє, причину він і досі не зрозумів. Розповідь про прекрасну любов нічого, крім глибокого смутку у поета, не викликає, адже саме це гармонійне почуття привело героїв у пекло. Він розпитує далі. І вчувши їхнє те оповідання, я мовив так. Франческо, ваша мука збудила в серці тугу та зітхання, але скажи мені, яка спонука в часи солодких мріянь відкриває любові ще притаєнну науку? І ось що відповідає Франческа. Гіршого немає, як згадувати щасливу давню днину, у злигоднях учитель твіте знає. Та як питаєш ти, яка зернина зродила вицвіт нашої любові, я відповім, хоч плачучи неспинно. Одного дня з нічв'я по розмові читала про кохання ланчелота, ми вдвох самі до злого не готові. За тим читанням раз у раз блідота вкривала лиця, як зустрічались очі, і нас та книга здужала збороти. Читаючи, як посміх приохочий, цілунком уст коханих відгукнувся. Той, що ми з ним до серед ночі, Весь тремтячи, устами уст торкнувся, та книга нашим галеотам стала, в той день ніхто до неї не вернувся. Коли одна душа розповідала, ридала друга, і тужба недолі, мене жалем смертельним перейняла, і, наче мертвий. Пада, впав я долі. Що ж так сильно до непритомності вразила поета, відповідь проста і страшна, він раптом збагнув, що теж став підбурювачем, що, як поет головною темою якого колись була любов до жінки, став тим, про кого Ісус сказав: Хто ж спокусить одне з тих малих, що вірують в мене, то краще б такому було, коли б жорно млинове на шию йому почепити і його потопити в морській глибині. Любов високе, світле, а втім, земне почуття, головне відкриття високого середньовіччя, що залишається з нами донині. Вона виникає зненацька без будь-яких причин, не питаючи дозволу. Саме тут і постає проблема. У п'ятій пісні пекла Данте навіть не сформулював, болісно вигукнув її. Ой, леле, хто знав, що те солодке поривання їв до загину, злого путь простеле. Гарювання поета щире й пекло, яке воно відкриває в його душі, справжнє, а все тому, що одній лише любові він присвятив книгу свого життя. Божественну комедію, ні пекло, ні чистий лише, ні рай, тільки любов є її темою, як не раз зазначав сам автор. Ви, певне, пам'ятаєте, що коли Данте було 9 років, він закохався у восьмирічну Беатріче. Потім уже дорослою, поет, бачив кохану лише один раз і ніколи особисто з нею не спіклувався. Але проніс своє почуття крізь усе життя, утіливши його в прекрасних віршах. Звісно, це віддане служіння прекрасній дамі було любов'ю і важило для Данте набагато більше за любов Ерос, яку нині ми називаємо коханням між жінкою і чоловіком. З 12 років поет був заручений з джемою Діманетто Донаті. За Традиціями того часу наречено обрав його батько і згодом взяв з нею шлюб. Подружжя мало четверо дітей, але, незважаючи на це, про свою дружину Данте не написав жодного рядка. Тим часом, як Беатріча стала героїнею двох його книжок, ані дружина, ані громадськість не засуджували куртуазної лицарської любові поета. В 1290 році Європою прокатилася пошесть чуми. Серед її жертв була 20... 24 річна Беатріче. Звістка про смерть дами серця вразила Данте так глибоко, що рідні навіть побоювалися за його власне життя. Однак душевний біль виливався в книжку. Нове життя. Це автобіографічно, психологічний твір, сповнений. Символів і алегорій, у новому житті Данте об'єднав вірші, присвячені Біатріче, та власний прозовий коментар до них. У фіналі автор пообіцяв грандіозне продовження і дотримав слова, написавши божественну комендію. Образ Беатріча став для Данте символом любові Божої. З найвищих небесних висот, з десятого неба, її душа бачить вічі вірного лицаря і спускається в ліфт, де перебуває душа язичників. Там вона знаходить Вергілія, літературного вчителя Данте і просить його показати. Згорьованому поетові потойбічний світ. Так Беатріч рятує митця. Він має побачити, що чекає на людей грішників і праведників після смерті, і більше ніколи не ні піддаватися гріху. Так і Бог рятує від пекла тих, хто намагається пізнати його любов. В Ісуса Христа був улюблений учень Іоанн у своєму Євангелії та листах до церкви соборні послання, уміщених у новому заповіті, Він пояснює, що Бог є любов і що Всесвіт створений любов'ю, вона Його рушина сила. Данте, все життя вивчав новий заповіт і добре це знав, однак просто знати замало, інша річ. Усвідомлювати, перетворити на власний духовний досвід. Для цього треба жити не так, як більшість, і навіть не своїм розумом, адже людський розум змалечку вбирає життєвий досвід загалу. І саме тоді, коли розум знемагає, коли для осягнення істини замало власних талантів людина щиро прагне пізнати вищу гармонію і знаходить її, як знайшов Данте в останніх рядках божественної комедії. Були ж у мене крила надто кволі, але яскраві сяйва тут прийшла, і міць зростала розумої волі. Уяву сила зрадила була, та мов колеса ясні й веселі, Жадобу й волю долі повела, Любов, що водить сонце й зорні стелі.